У нас має працювати сила закону, але, на жаль, працює закон сили в країні. І це, ну, насправді дуже прикро, тому що ми голосували за оновлення, голосували за реформу поліції, ми голосували за те, щоб змінити сам принцип роботи поліції, але, на жаль, не бачимо жодних результатів. І ви знаєте, що змінилося точно? Ми відкрили всі реєстри, і це з однієї сторони це дуже правильний хід був, так? І тепер люди можуть побачити там, що кому де належить. З іншої сторони, це стало такою собі діркою для того, щоб махінатори, рейдери могли захоплювати майно. Кіровоградщина – це не перший приклад. Я пам'ятаю, зовсім нещодавно був аналогічний скандал на моїй батьківщині, на Житомирщині. Ви пам'ятаєте також, мабуть, вся Україна пам'ятає, це Житомирські ласощі, де аналогічним способом були внесені зміни до реєстру, і таким чином було змінено власника. І потім також був конфлікт саме між громадянами і між представниками правоохоронних органів. Тут пролунало під час сюжету додатково прізвище окремих наших колег, так, та ще людей, які пов'язані із владою безпосередньо. Я гадаю, що цей конфлікт, так, і цю справу має взяти на розв'язання, напевно, якщо в матеріалах справи є відповідне підґрунтя. Ой, Іра, у нас стільки раз обіцяли взяти під контроль. Ні, національне антикорупційне бюро. Так, і спеціалізована антикорупційна прокуратура, тому що лунали прізвища наших колег. Вас можна від них услышим якісь відповіді. У мене зараз, извините, вопрос. Дві секунди, тільки хочу завершити дві секунди. Що я можу сказати на зараз? Справа знаходиться під контролем генерального прокурора.